На театральній площі Тернополя відбувається акція «Чуйність перемагає насильство». Під час заходу учасники складають мозаїку з різнокольорових магнітів, розповіла співорганізаторка акції в Тернополі Яна Шкуратова. За її словами, така акція одночасно відбувається в 60 містах України. Суть сьогоднішньої акції в тому, що позаду мене є інсталяція, вона демонструє той вид насильства, який, згідно досліджень UNFPA, саме в тернопільській громаді є, ну, у людей найменша обізнаність, це саме економічне насильство. На інсталяції зображення були саме про цю форму насильства. І це такі є магніти, QR-код, скануючи які, людина може перейти на таку гру соціальну, пройти її, отримати, крім подарунків особисто для себе, ще дуже важливу інформацію про форми, види насильства, про те, як його розпізнавати і що робити з цим. До акції долучилася тернополянка Вікторія Сворінь. Що мені стало цікаво, що це відбувається. Тут треба було сканувати QR-код і відкривається гра, і треба було вгадувати однакові картинки, і відповідно за них даються потім якісь призи. Я сьогодні, на жаль, не виграла нічого. Не поталанило. За 10 місяців цього року до правоохоронців області надійшло близько 8 тисяч звернень про домашнє насильство, розповів начальник сектору взаємодії з громадами Нацполіції області Дмитро Адамович. За результатами відпрацювань даних фактів складено близько 4 тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства, винесено близько 2 тисяч термінових заборонних приписів. За рішенням суду винесено 29 обмежувальних приписів та 5 кривдників направлено на проходження програми для кривдника. Є випадки дуже багато, що вчиняють повторно. І у зв'язку з тим, що стаття 126 прим. 1 – це домашнє насильство, і вона передбачає притягнення до кримінальної відповідальності за повторні факти. Тобто 3 і більше факти наступає кримінальна відповідальність. 54 факти направлено до суду. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.